Оновлене дорожнє покриття та освітлення переходів із живленням від сонця. На Уманщині триває масштабна реконструкція автошляху. Ремонтники обіцяють не лише 29 новеньких кілометрів тамтешньої дороги, а й сучасну інфраструктуру. Стартували роботи ще навесні. Завершитися мають вже за кілька тижнів. Чи встигають ремонтники та що вже встигли зробити, перевіряла наша Вікторія Чорнобривець. Робота кипить безупинно. І кипить так ще з травня цього року. Масштабний ремонт шляхопроводу триває на автодорозі загального користування державного значення Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Ремонтники замінюють практично все. Ладнають і саму дорогу протяжністю 29 кілометрів. Проведено поточний середній ремонт з використанням технології холодного ресайклеру. Ми даємо гарантію на ці ділянки 10 років на покриття, на 10 років. Значить, роботи будуть завершені до кінця поточного року. Тепер тут є вся необхідна інфраструктура. Наприклад, металевий зонтик захищає ліхтар від вандалів. Освітлення переходів працює завдяки сонячним батареям. А ще встановлюють нові зупинки та наносять сучасну шумову розмітку. Завершені роботи по 12 кілометрам автомобільної дороги Стрий, Тернопіль, Кривоград, Знам'янка, це на якій ми зараз знаходимося. І на завершуючому етапі ще близько 12 кілометрів цієї ж самої дороги. Частина цієї автодороги належить до транснаціонального транспортного коридору Go Highway. Він з'єднує українські чорноморські порти Одеси та Миколаєва з польськими портами на Балтійському морі, у Гданську та Гдані. На ремонт об'єкту з держбюджету спрямували понад 500 мільйонів гривень. Хочу зазначити, що ніколи в історії не було такого, щоб Черкащина отримав в цілому, якщо брати дороги державного місцевого значення, це більше мільярда гривень. Ремонт на цій автодорозі обіцяють завершити за 2 тижні, а вже за місяць, кажуть, фінішують із латанням шляхопроводу. Вікторія Чорнобривець, Віка, новини.